Російська Федерація, що не є новиною, завжди порушувала, порушує і буде порушувати всі міжнародні договори. Починаючи з Великого договору з Україною і закінчуючи всіма економічними угодами, які були підписані як в багатосторонньому, так і двосторонньому форматі. Ми Росію судим за незаконну анексію Криму. Ми Росію судим по всім міжнародним судам за військову агресію. І ми Росію судимо і притягуємо до відповідальності, в тому числі і за порушення базових правил і принципів економічного співіснування. Саме тому Міністерство економіки і торгівельний представник України отримало доручення і розпочали процеси щодо розгляду торгівельних суперечок в Світовій торгівельній організації. І я ще раз сподіваюся, що наші європейські партнери, з якими у нас підписана угода про зону вільної торгівлі, так само разом спільно з Україною будуть боротися за економічні інтереси України та Європейського Союзу проти російської неадекватної економічної агресії. Щодо транзиту, Росія об'єктивно порушила один з базових принципів вільної торгівлі, світової глобальної торгівлі – це транзит. Фактично вони зупинили нам транзит, але побудований потяг і маршрут через Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан – це є перший етап до того, щоб обійти Росію і сформувати альтернативні шляхи постачання українських товарів. Я буду відвертий, на першому етапі це дорожче, ніж постачання по класичному шляху, який був раніше. Але у тому випадку, якщо ми завантажимо цей потяг і далі будемо підвищувати обсяги перевезень, ми отримаємо ту саму собівартість перевезення, яку ми мали до введення транзитного ембарго Російською Федерацією. І друге, я хотів би відзначити про те, що ми вдячні нашим білоруським партнерам за те, що нам вдається транзитовувати українські товари через територію Білорусі. Всі консультації з нашими європейськими партнерами повинні бути проведені. Ми вже проведили ряд технічних консультацій. Я вкотре хочу зазначити, що ми сподіваємось на підтримку наших європейських партнерів. Ми напрацювали меню, яке дасть можливість і Україні, і Європейському Союзу з одного боку збільшити нашу двосторонню економічну співпрацю і торгівельний оборот, а з іншого боку, яке дасть можливість Україні додатково отримати ринки, які би скомпенсували суттєві втрати за російської економічної агресії.